Дружбі кінець. Рада розірвала договір про дружбу з Росією. Розширене меню для чотирилапих. У Дніпрі придумали, як прогодувати тварин у притулках. Чорний список для економіки. Хто і що загрожує світу наступного року. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У нашої армії був довгий і складний шлях розвитку. Її неодноразово скорочували, розформовували, реформували. Та російська агресія показала, потужне та обороноздатне військо нам вкрай необхідне. Саме це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу і оголосити про наміри вступити до НАТО. Цьогоріч Збройні Сили України посіли 8 місце в рейтингу найефективніших армій Європи за версією Global Firepower і 29 місце серед найсильніших армій світу. Тож сьогодні Україна може пишатися своїм військом, яке довело, що здатне зупинити будь-якого ворога. Цього дня українці шанують наших воїнів, які, ризикуючи життям, безстрашно ведуть боротьбу за незалежність України і захищають її кордони. І просто зобов'язані згадати тих, хто поліг на полі бою. Петро Порошенко разом з дружиною в залі пам'яті при Міністерстві оборони поклали квіти до пам'ятного дзвону та стели, в яку вмонтовані осколки ворожих снарядів. Ця меморіальна зала унікальна. Там розміщена книга пам'яті з іменами загиблих армійців. Після цього глава держави вирушив на Житомирщину, на військовий полігон, привітати захисників. Не на бенкетах і у концертних залах, не на урочистих прийомах ви звикли зустрічати це свято, а в окопах, на передовій, у навчаннях на полігонах, у постійному вишколі і тренуваннях, вдивляючись у ваші загартовані мужні обличчя, дорогі мої побратими, ще і ще раз переконуюся, нікому не вдасться здолати Україну. Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. На передовій, попри свято, триває запекла боротьба. 15 обстрілів з боку проросійських окупантів за добу. У боях був поранений наш військовий. Ворог обстрілював околиці хутора Вільний у Попаснянському районі. Накривав вогнем із великокаліберних мінометів, гранатометів і зенітного комплексу. Двічі застосовував протитанкові керовані ракети. Також упродовж доби окупанти били по опорних пунктах армійців біля Опитного, Красногорівки, Тарамчука і Гнутового. За даними розвідки, трьох окупантів знищено і ще двох поранено. Сьогодні ж на лінії фронту переважно тихо, але бійці, які тримають оборону на Світлодарській дузі, кажуть, це затишшя не тривке. Зазвичай у святкові дні окупанти вітають армійців потужними обстрілами. Тож наші захисники готуються до гарячої ночі. Як саме, бачив Руслан Сміщук. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно, із чергового обстрілу бойовиків. Ночі тільки була стрільба, а зранку то так тихо. Дискомфорт присутній, але ж що зробиш? Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АЕГС і міномет 83. Времена прицільні, а временами прострілюють. Ці окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс – ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних Сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масово обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана дома. Ну, а не вернусь. Посидів вдома в півроку, телевізор подивився і так. Душа болить за Україну. І пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му. Знав, що
Ну, подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка, і пішов у 72-му раунду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала, люди в учебках учаться. Тобто, якщо він там на ГЕСі працює, на СПГ, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Всіда на хлопці, на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничком вас, не болейте. Вас родні ждуть, всі скучають за вами. Все, будьте там умницями, держитесь, крепитесь. До побажань долучається і Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Сотні жителів Черкас сьогодні провели акцію на підтримку полонених українських моряків. По обіді люди зібралися на Соборній площі міста, щоб підняти стяг Військово-морських сил України. Двоє з полонених моряків родом з Черкащини. Це 23-річний смілянин Олег Мельничук, командир рейсового буксира Яника Пу, і його одноліток Владислав Костишин з Христинівки, старшина катера «Нікополь». Втім, цією акцією черкасці вирішили привернути увагу до всіх бранців Російської Федерації. Від початку війни в полоні перебувають сотні громадян України. Ну, є люди, які ще навіть 14-го року там знаходяться. Є навіть такі хлопці, які попали в полон, і зараз ну, про них нічого не відомо. Росія про них ніяку інформацію не надає. Ну, потрібно домагатися, боротися за те, щоб цих хлопців витягнути. Сполучені Штати готуються спорядити ще один свій корабель у Чорне море. Про це повідомив CNN з посиланням на власні джерела. За інформацією телеканалу, військові попросили Держдепартамент сповістити Туреччину про свої плани. У Держдепі журналістам розповіли, американський 6-й флот готовий допомогти там, де є труднощі. Його судна постійно проводять оборонні операції у міжнародних водах і повітряному просторі Чорного моря. Збільшив свою присутність у регіоні і Північно-Атлантичний альянс. Число кораблів НАТО, які зараз патрулюють акваторію Чорного моря, зросло до 20. Мілітаризація Криму Росією – проблема не лише України. Це загроза безпеці всієї Європи, заявив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко під час брифінгу у Нью-Йорку. За його словами, анексований півострів Москва використовує як військову базу і через нього намагаються поширювати свій вплив. Агресивні дії Росії в Азовському морі обговорять також під час Ради ЄС. Засідання відбудеться 10 грудня. Безпековий день у Верховній Раді. Сьогодні нардепи ухвалили низку питань, важливих для оборони країни. Тепер законодавчо закріплено права України в акваторії 24 миль від берега. Також народні обранці ухвалили закон про розмінування території. За ним спеціальна інспекція визначатиме якість розмінування, а за процесом стежитиме новостворений центр протимінних операцій. Останнім рішенням на сьогодні стало розірвання договору про дружбу та співпрацю з Росією. Закон припиняє його дію від 1 квітня наступного року. Український парламент в цьому питанні повинен зайняти ключову роль. Не роль якихось кнопкодавів, а роль парламентарів і роль тих, кого обирав народ, щоб ми тут відстоювали незалежність і інтереси України, європейської України. Протягом останніх 4,5 років ми вже наїлися цієї дружби, відчули її по повній. У нас анексовано Крим, захоплена частина Донбасу, вбито 10 тисяч українців. Там чорним по білому написано непорушність кордонів, повага до територіальної цілісності країни. І все це порушила Російська Федерація. У Києві невідомі розстріляли автомобіль-кросовер. Інцидент трапився у Солом'янському районі. Після серії пострілів нападники побили вікна машини і силоміць забрали у водія сумку з грішми, після чого втекли. У поліції повідомляють, під час стрілянини ніхто не постраждав. Злодіїв розшукують. У харківському супермаркеті правоохоронець застрелив покупця. Напередодні ввечері на касі чоловік відмовився платити за товар. Охорона покликала співробітника поліції. Разом вони відвели покупця до службового приміщення, і там чоловік накинувся на копа з ножем. У відповідь поліцейському довелося застосувати зброю. Обох постраждалих доправили до лікарні. Пізніше нападник помер, життя поліцейського у безпеці.
Триденний донорський флешмоб влаштували в Миколаєві. Медики хочуть поповнити запаси в банку крові в умовах воєнного стану. Нестачі у донорах на місцевій станції не було ніколи, а цими днями навіть довелося працювати за подовженим графіком. Від самого ранку на станції переливання крові в Миколаєві черга. Сергій – військовий. Кров здавав уже близько 30 разів. Підтримати донорську акцію без вагань погодився і тепер. Адже в умовах воєнної загрози це вкрай важливо. Сьогодні прийшов сам і привів друзів. Мені сообщило командування, що йде акція, що желательно здати кров. Я согласився. Раніше по акції тут я не участвував, хоча коли я був молодості студентом, я часто здавав кров. А от Марія прийшла здавати кров вдруге в житті. Уперше робила це для свого чоловіка. Тепер сподівається, що допоможе врятувати життя і іншим. Життя длинна, мало лікому крові, що понадобиться. Ніхто не може знати, що буде завтра, послезавтра зі мною. Кожен може потрапити в таку ситуацію. Якщо я можу, чому ні? За словами головного лікаря Миколаївської станції переливання крові, наразі на поточні потреби медичних закладів міста та області крові в банку достатньо. Акцію оголосили, щоб створити недоторканий запас і бути готовими на випадок воєнних дій. Адже Миколаївщина – одна з тих областей, у яких наразі оголошено воєнний стан. Запаси в нас достатні, навіть на випадок непередвидених стані. Каких-то, но тем не менее мы все равно пополняем банк, потому что лишней крови не бывает. Она всегда востребована. Військові і медики – перші, хто відгукнувся на заклик допомогти в поповненні Миколаївського банку крові. Донорська процедура разом з підготовкою займає близько години. Флешмоб оголосили на 3 дні. Втім, імовірно, що він триватиме і наступного тижня. Через надто велику кількість охочих навіть подовжили час прийому. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер» Миколаїв. У Чернівцях волонтери та містяни вирішили допомогти тим, кому в житті не переливки. Тепер вони щодня годують теплими обідами малозабезпечених та самотніх. Про незвичайний соціальний експеримент дивіться далі. Щодня цей ресторан у середмісті Чернівців перетворюється на справжню соціальну кухню. Супом, гарнірами та свіжою випічкою пригощають тих, хто опинився в скруті. Суп з світною капустою вкусний дуже, і м'ясо начинене з фаршем, з грибним, і там і яєчко є, і морковочки, і дуже вкусно. Опікуються справою волонтери з Німеччини. На обід для однієї людини виділяють по 50 гривень. Одночасно, ось, наприклад, сьогодні більше 35 людей, ми бачили менше людей, але несуть додому своїм рідним, які не можуть піднятися з ліжка. Але головне не поїсти тут, як бачимо. Ми бачимо людину, яка вийшла з хати, вона одягнулася краще, можливо, вона настроїла себе для спілкування з колегами, пройтися по місту, це корисно. Ідею соціальної кухні підтримали священники. Щодня від 12 до 14 готують обіди. Зазвичай це суп або борщ, каша з м'ясом, салат, компот або чай. Гроші на харчі жертвують парафіяни. Єдина умова – людина, котра приходить поїсти, має бути тверезою. Ми поставили собі за ціль, щоб це був повноцінний дійсно обід. Наприклад, особисто я часто харчуюся тим самим, що вони. Чому? Щоб людині дати хоча б раз в день відчути, що вона є людина, гідність людини. Не там просто перша чи яка. Якась булочка чи щось інше. Першими пообідати приходять пенсіонери. Кажуть, усе поживно та смачно. Смачно, дуже гарно, дуже добре. Якраз, знаєте, приходять, дуже все хороше тут. А от тим, хто самостійно не може прийти на обід, волонтери розвозять харчі додому. На друге це у нас голубці і також є грибний крем-суп. У нас люди щирі, відкриті і вони дякують. Коли розпочинали акцію, кажуть волонтери, навіть не думали, що в місті стільки людей потребують допомоги. Тож закликають місцевих підприємців долучатися до ідеї. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. А в Дніпрі смачними обідами забезпечили тварину притулках. Чотирилапам вирішили віддавати залишки їжі зі шкільних їдалень. Щодня збирають понад 200 літрів. Чим поповнився раціон тварини і чи задоволені вони новим меню? Дивіться далі. У цьому притулку для тварин живуть 9 дракони, віслюк, лис та навіть єноти. Однак найбільше тут бродячих собак – 200 дорослих та 50 цуценят. До прихистку тварини потрапляють з вулиці. Ними тут опікуються волонтери, прибирають у вольєрах та годують. Два рази кормежка,
2 ванни і 3 каструлі. Ну, я так вам по об'єму можу розказати. Получається, два мішка зерна, ну, те саме, плюс хліб, ну, все таке прилягаюче. Коротше, м'ясне є теж рази 3-4 в неділю кормим, тому що обов'язково, вони ж довжні, тим більше зима на носу. Харчами забезпечують небайдужі фермери, бізнесмени та люди, які живуть поблизу. Нещодавно навчальні заклади теж погодилися віддавати притулку залишки шкільних обідів. За ними щодня їздять волонтери. Розмір абсолютно різний. Десь дають, виходить, 10 літрів, десь наготовлено, об'явили карантин. Так як ми на наступний день не можемо видавати уже приготовленное сегодня. Естественно, мы это списываем фактом списания. Они приезжают, забирают в оставленной своей таре то, что заполнилось, и забирают, и привозят, кормят животных. Волонтери кажуть, тепер меню чотирилапих стало суттєво різноманітнішим, навіть м'ясо щодня є. Та головне для притулку – економія. Аби прогодувати всіх вихованців, потрібно щонайменше 40 тисяч гривень щомісяця. Окрім закупівлі продуктів, притулок сплачує ще й рахунки за електроенергію та газ. Ми економимо на поварці каші, ми економимо на газі, електричестві. На всьому ми економимо. Нам це і на покупці каші, на покупці м'ясного, на покупці всього. Це великий розход. Якщо ми його покроємо, то 1020 в місяць, якщо не більше, ми просто скоротимо цей розход по приюту. А залишиться розход тільки транспортний розход. Поки що віддавати залишки обідів погодилися 15 шкіл. Волонтери сподіваються, що до такої ініціативи долучаться й інші навчальні заклади. А на заощаджені гроші планують щеплювати тварин. Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпро. Провісники кризи. Авторитетне агентство Bloomberg назвало головні ризики для світової економіки у наступному році. Чорний список дослідив Дмитро Анопченко. Початок грудня – традиційний період, коли економісти, збираючи всі дані докупи, публікують прогнози, чого чекати 2019-го. А ось здійсняться вони чи ні, залежить насамперед від того, як поведуть себе політики. Залагодять конфлікти між країнами чи навпаки розпалять. Розуміючи це, провідне світове агентство економічної інформації Bloomberg і склало перелік головних загроз 2019-го. Варто їм реалізуватися, і кожна здатна підірвати світову економіку. І ось що зараз у чорному списку. Найбільший чинник ризику – торговельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм. На саміті Великої Двадцятки Вашингтону і Пекіну начебто вдалося домовитися. Але експерти Bloomberg вважають, навіть якщо перемир'я і протримається, це все одно виявиться лише початковим етапом довгої холодної війни в економіці. Залежно від того, розпалиться конфлікт чи ні, Китай втратить від 1,5 до 5% ВВП. А це і на світовій економіці неминуче позначиться. Питання тільки в тому, зупиниться Дональд Трамп, розуміючи, що все це і Америці загрожує, чи ні? Друга за значущістю загроза – вихід Великої Британії з Євросоюзу. І тут все теж залежить лише від політиків, а вибір між поганим і ще гіршим. За прогнозами, якщо не буде угоди щодо Брекзиту, ВВП королівства до 2030-го буде на 7% нижчий, ніж у разі, якщо Лондон залишився б у ЄС. Якщо таки підуть, але укладуть митний союз, британці все одно втратять 3%, а це мільярди фунтів. Тобто світову економіку цей процес у будь-якому разі послабить. Ось тільки від розсудливості політиків у Лондоні залежить, наскільки саме. І так в усьому, будь-яка загроза, яку озвучують зараз експерти, здатна стати просто чинником ризику, якщо політики вчасно відреагують, або вдарити по світовій економіці, якщо сильні світу цього заграються у протистояння і не захочуть домовлятися. Серед інших загроз аналітики називають протистояння між демократами та республіканцями в Конгресі США. Це може серйозно вдарити по економіці Америки, а отже й по світу в цілому. Нестабільний рівень цін на нафту у зв'язку із конфліктом США з Іраном і можливими ускладненнями із Саудівською Аравією, а високовартість чорного золота в багатьох країнах, що залежать від поставок енергоносіїв, тягне за собою зростання цін, інфляцію та ослаблення національних валют. А також ризик конфлікту в Азії, де за прогнозами Bloomberg у 2019-му може різко ускладнитися ситуація через спірні морські шляхи та території. А головний висновок, який роблять фінансисти – загроз безліч, але світ не приречений на кризу. Як складеться рік прийдешній, залежить лише від здатності та бажання перших осіб різних країн домовлятися між собою. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Британці посилюють пильність до заможних іноземців. Французький уряд іде на нові поступки протестувальникам, а Люксембург скасовує платню за проїзд у громадському транспорті. Докладніше про все це в нашому огляді. Чи має Лондон право відмовитися від Брекзиту, стане відомо 10 грудня. Вирішальну ухвалу суд ЄС винесе напередодні голосування в британському парламенті щодо угоди про вихід з Євросоюзу. Ініціаторами судового розгляду став гурт рішуче налаштованих проти розлучення політиків. Вони наполягають, що Брекзит не є невідворотним процесом і що в Лондона є шанс передумати без дозволу 27 інших держав-членів. Раніше таку можливість підтвердив і генеральний адвокат суду ЄС. Велика Британія призупинила видання інвестиційних віз у рамках боротьби з організованою злочинністю та відмиванням грошей. За законом, іноземці, які вкладають від 2 до 10 мільйонів фунтів стерлінгів у британську економіку, можуть отримати кількарічний дозвіл на постійне проживання в країні. Від нового року уряд запроваджує обов'язковий аудит для потенційних інвесторів. Окрім того, заявники мають довести, що вони володіли коштами не менш ніж 2 роки. У такий спосіб за останній рік дозвіл на проживання у Великій Британії отримала 361 людина, найбільше китайців та росіян. Франція вирішила не підвищувати податок на пальне протягом року. Прем'єр-міністр країни Едуар Філіп заявив, що збільшення акцизів не закладатимуть у бюджет 2019-го. Таким чином, влада пішла на ще більші поступки протестувальникам, які понад 2 тижні збурюють країну. Раніше уряд оголосив піврічний мораторій на здорожчання бензину. Та протести не вщухають. Тепер своє обурення реформами президента Макрона виказують студенти. У великих містах їхні виступи призвели до сутичок з поліцією. Кілька десятків молодих людей затримано. Люксембург стане першою в світі країною з безплатним проїздом у громадському транспорті. Новацію запровадять уже влітку. У такий спосіб уряд розраховує розвантажити дороги та боротиметься за чистоту довкілля. Річ у тім, що столиця маленького герцогства відома чи не найгіршими у світі заторами. У місті мешкає близько 110 тисяч осіб, а лише 400 тисяч приїздять сюди на роботу. Нині ж поїздка в громадському транспорті коштує лише 2 євро, якщо не перевищує 2 годин. А в карликовій державі такі практично всі. Потужні зливи спричинили повінь на Кіпрі. Жертвами підтоплення стали щонайменше 3 людей. Автомобіль загиблих буквально знесло з дороги потоком води. 4-й пасажир машини вважається зниклим безвісти. Практично безперервна злива триває на півночі країни від вівторка. Вітер з корінням повиривав дерева, пошкодив житлові будинки, дороги розмило. Жителям знищеного вогнем американського міста Парадайз дозволили відвідати свої втрачені будинки. Люди сподіваються знайти на згарищі хоча б якісь вцілілі речі. Та міркують, як домагатимуться компенсації за зруйновані оселі і як відновлюватимуть житла. Найсмертоносніша пожежа в історії США в листопаді спопалила у каліфорнійському містечку 14 тисяч будівель. Жертвами стихії стали 85 людей. І ще майже 20 досі вважають зниклими безвісти. У Лос-Анджелесі завершується будівництво музею Оскарів. Грандіозне відкриття заплановане на наступний рік. Та вже зараз організатори розповідають, що саме можна буде побачити в цьому храмі кіномистецтва. Усе про найпрестижнішу в світі кінопремію, фільми, удостоєні цієї нагороди, їхніх авторів та акторів. Таке наповнення обіцяють керівники музею Оскарів, що розташувався в самому серці Голлівуду. Тематичні експозиції, кінотеатри та конференц-зали розмістять на 27 тисячах квадратних метрів. Будівля, яку обрали для музею, історична, але для нової функції добряче модернізували. Оскароносний актор Том Генкс переконаний, музей стане новою туристичною мекою. Це буде комбінація Лувру, музею сучасного мистецтва та Ермітажу. Кожен, хто приїде до Лос-Анджелесу, захоче побачити, що тут всередині, і проведе тут більше ніж кілька годин. За задумом організаторів, заклад стане справжнім храмом кіномистецтва. В експозиціях обіцяють охопити видатних кінодіячів з усього світу. Першу присвятять японському режисерові Гаяо Міядзакі. Це музей кіно, повністю присвячений цьому мистецтву. Історії кіно фільмам звідусіль, адже це справді міжнародна мова. Ми не хочемо зосереджуватися тільки на Голлівуді. Ми хочемо розповісти про стрічки різних видів з різних країн. Грандіозне відкриття музею запланували на осінь наступного року. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.
І наостанок радісна новина зі світу спорту. Українка Юлія Джима прийшла першою в жіночій індивідуальній гонці Кубка світу з біатлону. Вона подолала дистанцію 15 кілометрів за 43 хвилини і 6 секунд без промахів. Змагання відбулися у словенській Поклюці. Окрім Юлії, у них брали участь ще 4 українки, але їхні здобутки за межами першої десятки. Свої здобутки інформаційні покажуть мої колеги о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.